Його розмалювали у стилі камуфляж, підремонтували. Медики кажуть, цей красень ВАЗ у гарному стані і незабаром приєднається до окремої санітарної роти на сході України. Повнопривідний автомобіль з високим кліренсом – це єдиний, пожалуйста, найбільш ефективний іменно для рівня той задачі, коли необхідно іменно із зони обстрілу, як ми говоримо, красної зони, евакуювати пострадавших, то ніякі там сучасні пожежі, НОН, які у нас по місту їздять, вони не справиться. Нет. І уровень задачі совершенно другой. Главное вивести і довести до той черти, откуда уже можна оказувати какую-то более серйозну допомогу. Купили та відремонтували авто полтавські волонтери. Автомобіль був куплений на кошти полтавських підприємців, людей, які просто надавали свою допомогу на волонтерських засадах. Це дуже багато коштів. Я навіть не скажу вам повну суму. Більше ніж 5 тисяч доларів. Камуфльоване авто освятили. Його друга зупинка – станція екстреної допомоги у Полтаві. Бо відправляти ВАЗ вирішили не порожнім, а додати у вантаж різноманітну допомогу. Нам допомогла громада Рочестеру, Рок Майдан. Це люди з-за кордону, да, які прислали гуманітарну допомогу у вигляді якихось матеріалів для лікарів. Ми спакували два великих медичних рюкзаки, які мають стати в нагоді тим хірургам, які працюють прямо на передовій. Потрібні завжди перев'язочні матеріали, потрібні завжди... Взагалі все там потрібно, все, що ми передаємо, все потрібно. Все, що ми можемо передати, це все потрібно. Із 45 автомобілів, які відправляли з Полтавщини для санітарної роти, близько 30 нині ще продовжують допомагати бійцям. Тому, говорять полтавські активісти, цей ВАЗ буде доречним підкріпленням. Наповнення до автомобіля зібрали і працівники Полтавської станції екстреної медичної допомоги. Тут медикаменти, бинти, шприци, сало і паски. Лікарі кажуть, це святковий привіт для колег у зону АТО. Ми знаємо, що наш територіальний батальйон, який перший пішов туди, то це було в нас два фельдшера, які зразу і лікар, який працював безпосередньо там. Ну, це зараз 16-й батальйон територіальної оборони. Ми теж йому допомагали там ліками цьому батальйону. Ми знаємо, що частина медиків сьогодні проходить навчання, це близько десь до 30 чоловік точно там побували.